Якщо у вас топікове питання, що подарувати дитині, дивіться, яка невеличка підказка для вас буде. Це є Кові Під 150. Є як на 14-17 колесо, так і 12-14 колесо. Там наріст 1,50 м плюсом та 1,50 м і нижче. Це є у нас 140 кубічних сантиметрів, повітряно-масляне охолодження, 4-ступенева коробка передач, вилка спереду перевернутого типу, взаді моноамортизатор, як спереду, так і ззаду дискові гарма. Кстати, хто ще не знав, або я тільки вчора замітив, коли збирали їх, що тут стоїть вже 428 сарниковий ланцюг приводу заднього колеса. Мотоцикли досить гарні. Має як кікстартер, так і електростартер, тобто, що не прийдеться там дитині щоразу бігати, щоб ви її заводили, а безпосередньо вона собі кнопочку нажала та й поїхала. Тому кого цікавлять такі мотоцикли, вони в нас в наявності, телефонуйте, замовляйте.